Дитячий церебральний параліч – група захворювань у дітей із патологією центральної нервової системи. В Україні з тисячі дітей майже кожна третя народжується із цим діагнозом. Лікування та реабілітація дають хороші результати, але за великого терпіння, бо потрібен час і великих грошей. Благодійні фонди констатують, прохань про допомогу все більше і гроші з'являються все рідше. Але на цікаві благодійні заходи в Дніпрі відгукуються охоче. Наприклад, заплатити за благодійний майстер-клас охочі знаходяться. Шестирічна Мирослава має діагноз – дитячий церебральний параліч. Результат невдалих пологів. Мама дівчинки Юлія розповідає, якість життя хворої дитини в Україні в першу чергу залежить від наполегливості і терпіння батьків. Вона вже відростила сталеві нерви і навчилася відстоювати свої права. Ми від держави бачимо тільки соціальну допомогу, яка, ну, просто не хватает ни на что, потому как, понимаете, обеспечить ребенка только памперсами на эти деньги, плюс какие-то медикаменты, это же не все. Ребенку нужны физические реабилитации, это постоянное наблюдение невролога, корректирующая терапия. Написано, что нам положены бесплатные медикаменты. Я вам могу сказать, что мы наш препарат первой необходимости Кепра, я выбиваю просто с колоссальными нервами, потому как никогда нету денег. Адекватний догляд за такою дитиною – це щонайменше 5-7 тисяч гривень на місяць. Залежно від ступеню уражень. У багатьох випадках лікування та реабілітація дають хороші результати. Але треба запастися терпінням і грошима, бо це довго і дорого. На самом деле реабілітація нужна постійно, регулярно. І, ну, це мінімум там нужна там, через месяц, например, раз в 3 месяца проходить реабилитацию. Нужно разные методики применять, заниматься этим постоянно, и тогда будет эффект. У нас даже есть дети, которые один курс прописан, потом следующий курс. И если, например, мы не успеваем собрать деньги, и родители не могут самостоятельно это оплатить, ребенок фактически выпадает из графика реабилитации, и могут быть утрачены предыдущие результаты. Именно поэтому важно постоянно этим системно заниматься. Благодійний фонд «Помагаєм» з 2009 року. Крім звичайного збору коштів, волонтери намагаються щоразу придумати дещо корисне і цікаве. Днями запросили на майстер-клас з виготовлення оберегів. Всі охочі під наглядом професіонала могли власними руками зробити бажанницю – ляльку-мотанку, у яку закладають бажання. Таким чином відвідувачі заходу змогли і навчитися робити оберіг, і допомогти дітям. Важно и хорошо, что люди не только вложат какую-то денежку, но и узнают больше о том, что есть такие дети, о том, что они нуждаются в нашей помощи, потому что родители сами, конечно, потянуть весь груз вот этих трат, связанных с реабилитацией, не могут. И этим детям постоянно нужна поддержка. Можливість придбати нові навички і заодно зробити внесок у благодійну справу учасників захоплює. Собирают деньги благотворительные на реабилитацию детей с ДЦП. Я считаю, что это очень хорошо, что такое устраивает, и почаще такое делали. С удовольствием бы такие мероприятия ходили бы с детками. Это и детям интересно, с пользой дела, и действительно полезно. Я давно интересовалась, и вот когда попалась мне в интернете информация, то решила посетить такой мастер-класс. Я пришла тоже за компанию, в общем-то, на такое мероприятие. Мне давно хотелось сделать куклу-мотанку своими руками. Я слышала довольно-таки много информации о том, что данная кукла, ну это как бы символ, оберег в доме и помощница. Ну, хотелось бы самостоятельно сделать. Ну и с другой стороны, принять участие в таком такой благотворительной акции, которую проводит данная организация, да, чтобы помочь немного вот какой-то вклад внести в помощь детям, страдающим на ДЦП. Кирило Бережний, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.